Наступні наші удари почує вся країна, не тільки тимчасово окупований Херсон. І наступні наші удари будуть, звичайно, по російським солдатам, бо насправді, знаєте, вони нікому не потрібні. Вони самі про це кажуть. От вам цитата. «Ми нікому не потрібні, ми бойові бомжі». А це цитата реально на російському пабліку путінських солдатів кинули з виплатами за війну. А на одному з таких пабліків виклали скріни листування між родичами окупантів, і там дружини скаржаться, що нічого не отримали за минулий місяць. Або отримали, але тільки злиденні 32 тисячі рублів, а цього, як відомо, за нинішніх цін не вистачить навіть на колесо від тієї самої білої лади.